19-річна Світлана сама виховує сина Богдана. Розповідає, півтори роки тому вимушено переїхала з Херсонської області до Миколаєва. Бо не було ні роботи, ні садика, нічого там. Жінка каже, з моменту народження дитини не працює. Єдиний дохід сім'ї – соціальні виплати. Але в лютому стала помічати, що грошей соціальної допомоги надходить менше. Я звернулася до СОБЕСу, там, як вони там, узнати, чого мені уменшили, урізали виплати. Мені сказали, що у мене тепер такий з января місяця прожитковий мінімум. Я попросила їм розповісти, що таке прожитковий мінімум і звідки вони взяли вообще це. За словами Світлани, в управлінні соціальних виплат та компенсації їй не пояснили, чому виплата зменшилася. Мене почали по кабінетам. Ідіть в той кабінет, ідіть в той кабінет, ідіть в той. Мені нічого не роз'яснили, взагалі нічого. На зараз я маю виплати ВПО внутрішньопереміщеної особи, мати одиначка та малозабезпечена. Я получала 5, зараз я получаю 3,754. Світлана каже, грошей на життя не вистачає. Особливо це відчувається, коли дитина хворіє. В останній раз дитина захворіла, виплат не було, їх задержували. І мені прийшлося дзвонити знайомим і брати в борг гроші в них. Заступниця директору департаменту соціального захисту населення Надія Скопенко каже, зменшення виплат у Світлани не було. В січні місяці їй був зроблений перерахунок, і вона отримала подвійну суму за січень і грудень. Тому розмір допомоги здавався більшим, ніж зазвичай. З 1 березня в нас внесено зміни до призначення компенсації внутрішньо переміщеним особам. На цю родину даний випадок ніяк не вплинув. Одноразову допомогу при народженні дитини вона припинила отримувати, оскільки дитині виповнилось вже повних 3 роки. Адвокат Андрій Саченко каже, ситуація не є спірною. Дійсно, виплати, які передбачені законодавством для жінок на утримання дітей до 3 років, припиняється в зв'язку з досягненням такої дитиною 3 років. Такі витрати можуть бути продовжені особі, але якщо, наприклад, маються відповідні захворювання в дитини, для того, щоб подальшому можливо було продовжити. Тому особа може звернутися з заявою до відповідного управління, отримати обґрунтовану відмову з посиланням на норми чинного законодавства щодо причин невиплати їй таких сум. За словами Саченка, інші виплати можуть бути урізані за таких обставин. У випадку, якщо особа буде отримувати дохід, який перевищує нормативи, визначені чинним законодавством для малозабезпечених осіб. В такому випадку управління може здійснити переогляд чи перерахунок таких виплат. За тих самих умов можуть відмінити і виплати для внутрішньопереміщених осіб. Стосовно виплат одиноким матерям, дану грошову допомогу можуть припинити, якщо жінка одружиться, говорить Саченко. Аліна Ковальчук, Олена Земляна, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.